Вивчаю іноземні мови – англійську, німецьку та китайську. Я люблю свою родину. У мені живе багато національностей. Бабуся у татові мені – росіянка. Дідусь родом з північного Дагестану. Бабуся по мамі лінії – українка. Дідусь – поляк. Я люблю своє рідне місто Луцьк. Це моя маленька батьківщина. І те, що сьогодні тут зібралися учасниці з різних куточків України вже крок до об'єднання таких маленьких батьківщин в єдину Україну. Молю Бога, щоб настав мир в Україні і в наших родинах. Про це мріють усі. Спершу з тим, що я українка. Щиро дякую вам за увагу. Дамы и господа, номер два, Диана Рехтета, город Запорожье.